Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. 2 години тому на базі Тернопільської університетської лікарні відкрили кардіоцентр, повідомив головний лікар університетської лікарні Василь Бліхар. Там працюватиме 2 аніографи. Це апарати для рентгену кровоносних судин. Їхня вартість – 22 мільйони 450 тисяч гривень за обидва. Закупили це обладнання за кошти з державного і обласного бюджетів. В кардіоцентрі є 2 блоки інтенсивної терапії, де надаватимуть допомогу пацієнтам з гострими порушеннями серцевого ритму. Загалом у центрі 14 ліжок для інтенсивної терапії. Саме головна ідея цього центру – це наявність ангіографа, де пацієнт буде таким правильним, згідно локальному протоколу, поступати от таким правильним шляхом. Тобто пацієнта привозить бригада екстреної медичної допомоги, відразу, якщо ми диференціюємо і виставляємо діагноз гострого інфаркту міокарда, він відразу попадає у нас в катетеризаційну лабораторію, де йому відкривається судина, яка й стала причиною того, що в нього стався інфаркт. Тому допомога буде надаватися досить швидко, буде замкнутий цикл надання допомоги і подальше він буде попадати в палату інтенсивної терапії, де вже йому будуть проводитися ті чи інші лікування тих чи інших, уже і реабілітація після такого гострого стану і інтенсивна терапія. Основний, звичайно, наш напрямок – це є лікування пацієнта з гострим інфарктом міокарда. Чому стається гострий інфаркт міокарда? Це є звуження судин за рахунок атеросклеротичної бляшки, яка перекриває просвіт судини. Серце не отримує крові і починаються процеси змертвіння якоїсь ділянки міокарда, яку, як правило, видно на кардіограмі. Ми приблизно орієнтуємося, яка це зона, і вже вибираємо катетери, які підходять для певної судини, лівої чи правої. Ми заводимо через руку, як правило, якщо не вдається, можемо через ногу завести трубочку. І на ангіографі бачимо місце цього звуження, заводимо спеціальний дротик, провідничок, по якому балонному, розширяємо цю судинку і імплантуємо стент. На створення кардіоцентру витратили 45 мільйонів гривень, повідомив голова облдержадміністрації Степан Барна. Більше про відкриття кардіоцентру розповімо о 17-й годині у телевізійних новинах і дивіться на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. 216 тисяч пенсіонерів області та 55 тисяч пенсіонерів Тернополя і Тернопільського району отримають підвищення пенсії. Про це повідомила начальник управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області Галина Скрипецька. Найнижчий розмір доплати з 1 березня складе 100 гривень. Також окремі категорії пенсіонерів отримають одноразову грошову виплату 2400 гривень і 17 копійок. Її отримають майже 70 тисяч пенсіонерів. У кого основний розмір пенсії вищий від мінімального пенсійної виплати, ця категорія пенсіонерів отримує найвище підвищення. В кого основний розмір пенсії менший, ніж мінімальний, то внаслідок такого перерахунку він залишиться в межах цього мінімального розміру, то в таких пенсіонерів збільшиться доплата за понаднормативний стаж. Найнижчий розмір підвищення з 1 березня складе 100 гривень. У пенсіонерів, які мають мінімальну пенсію за рахунок встановлення державної адресної допомоги, тобто ті, які не мають повного стажу чи дуже низькі заробітки, підвищення пенсії з березня взагалі не очікується. З 1 березня, відповідно до постанови уряду, визначено запроваджено додаткові виплати пенсіонерам. Тобто тим пенсіонерам, які мають повний стаж і станом на 1 березня цього року в них пенсійна виплата складає менше, ніж 1669 гривень 20 копійок, встановлюється така одноразова доплата в сумі 2410 гривень 17 копійок. Щоб вирахувати, наскільки піднімуть пенсію, треба стаж роботи помножити на коефіцієнт середньої заробітної плати в рік виходу на пенсію і помножити на середню зарплату за 2019 рік. Нині вона становить 4404 гривні. Від одержаної цифри треба відняти суму пенсії. Різниця – це і є сума, на яку вам збільшать виплату. Виплачувати пенсію жителям області почнуть з 4 березня, каже Галина Скрипецька. Тернополянка Галина Безноса має майже 40 років трудового стажу. 34 із них пропрацювала на виробничому об'єднанні «Ватра». Сьогодні отримує 1588 гривень пенсії.
Ганна Безнуса розповідає, понад 30 років працювала на шкідливому виробництві. Має другу групу інвалідності, важко хворіє. Каже, щомісяця витрачає на ліки понад 600 гривень. Я мушу купляти ті ліки, в яких я жити просто не можу. То мені виходить на лікування в середньому за місяць 600 гривень. Плюс 200 гривень, які я доплачую до комунальних послуг. Так в мене є субсидія. Але ще за телефон і там деяких треба доплатити за газ. Ще деякі там є, на що мені не вистачає субсидії, я мушу доплатити, то виходить 200 гривень. То лишається мені всього 600 гривень на харчування. Ганна Безнуса показує рецепти від лікаря. Я звернулася останнім часом до ревматолога, тому що мене дуже болять ноги, коліна. І мені виписали уколи і таблетки. І я не можу собі придбати ці дані ліки в даний час, бо мені не вистачає до четвертого вже дожити до пенсії. Чи отримає доплату до пенсії з 1 березня, жінка не знає. Тепер я здала документи на перерахунок вже по другій групі інвалідності. 4 числа я маю отримати пенсію. Але надіюся, що слухаю новинах, все, що має бути добавка всім щось. А що конкретно, я не знаю ще. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. У березні люди, яким призначили субсидію на опалювальний період 2018-2019, отримають зекономлені кошти на свої рахунки, повідомив директор обласного департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. За його словами, в Тернопільській області під монетизацію субсидій підпадають 105 тисяч домогосподарств. Пенсіонери отримають ці гроші разом із пенсійною виплатою. Інші субсидіанти мають звернутися у відділення Ощадбанку. 67% від цих одержувачів субсидій є пенсіонери, і вони отримують субсидію за місцем отримання пенсії. Тобто, якщо це через уповноважені банки, то це через банки, а якщо через Укрпошту, то поштар принесе разом з пенсією, ще отримує заявник грошову субсидію. Крім того, хто не є пенсіонером, то після 12 березня сума субсидії буде виплачена через Ощадбанк. Хто має карткові рахунки, то ці кошти може отримати через банкомати Ощадбанку чи інші банкомати, які обслуговують. А разом з тим, для тих, хто не має рахунків, то будуть автоматично відкриті рахунки. Необхідно з'явитися з документами в Ощадбанк після 12 березня, мати з собою паспорт, ідентифікаційний код. За словами Вадима Боярського, гроші на монетизацію субсидій виділили у Міністерстві соціальної політики. У березні в Україні мають виплатити 200 мільйонів гривень. У ці хвилини у Тернополі у центральній міській бібліотеці, що на вулиці Руська, 31, люди похилого віку разом з дітьми із багатодітних і малозабезпечених сімей виготовляють великодні листівки. Ці вироби вони відправлять військовим на схід. Захід ініціювали представники проєкту «Єднання поколінь» та Тернопільської централізованої бібліотечної системи, повідомила директор Тернопільської централізованої бібліотечної системи Світлана Козелко. Більше про це ми розкажемо вам о 17-й і дивіться на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. І сьогодні о 17-й годині в Тернополі розпочнеться другий відкритий конкурс піаністів на батьківщині Василя Барвінського. Участь у ньому візьмуть 23 учні музичних шкіл міста, студенти училищ та коледжів. Відкриття відбудеться у Тернопільській обласній філармонії, триватиме конкурс 3 дні. Змагання проходитимуть серед 3 вікових категорій. Учасники від 9 до 12 років, від 13 до 15 років і від 16 до 19 років, повідомила організатор конкурсу Лариса Римар. Організовують його благодійний фонд «Соломія» у співпраці із Тернопільським музичним коледжем імені Крушельницької. Український композитор-піаніст Василь Барвінський народився 20 лютого 1888 року в Тернополі. Здобув музичну освіту у Львівській консерваторії. У 1915 році був директором і професором Вищого музичного інституту імені Лисенка. У 1930-х роках він склав збірку 38 українських народних пісень для фортепіано. На початку 1948-го був заарештований, отримав заслання на 10 років у мордовські табори. Помер у Львові 9 червня 1963 року. Вперше конкурс піаністів на батьківщині Василя Барвінського провели у 2017 році у Тернополі.
І на цьому у мене все. Наш наступний випуск дивіться о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Богдана Сарабун, а також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль і на нашому YouTube-каналі UA Тернопіль. На все добре!